почула ангельське привітання, радуйся, породило творця твого діву, спасай тебе, величаючи. Святая Богородице, спаси сила твого Богородиці, і взиваємо Пресвятає Повладичиці, визволи з всякої біди і слух твоїх. Пресвятая Богородице, спаси нас. Царям, пророкам, апостолам і мучникам ти єсе похвала і заступниця цілому світові, все непорочною діє. Пресвятая Богородице, спаси нас. І мені на достойному прошення провин моїх благаю тебе за молитву твоєї матері, причисли я добросердечені. Пресвятая Богородице, спаси нас. І подай нам прощення гріхів наших. Пресвятая Богородице, спаси нас. Спасай, спаси молитв вами твоїми, благословенна надія душ наших. Спаси души наши. Пресвятая Богородице, спаси нас. Святым судею для нас грешных. Пресвятая Богородице, спаси нас. Святым судею для нас спаси нас. Пресвятая Спасися нам від усяких напастей. Пресвятая Богородице, спаси нас. Від недугів, стати болісний та жити, спаси нас. То з надією на життя вічне до Твого святого покрова вдаємося. Пресвятая Богородице, спаси нас. Помилуй, спаси душі померших братів наших, померших з надією на життя вічне, і прости їм гріхи їхні. Отцю і Сину і Святому Духові. Прославляєм тебе, Бога єдиного в Тройці, виголошуючи три святу пісню і благаючи у тебе спасіння. Діво, що породила Спаса і Владику світу, і Господу моли Його, щоб спас душі наші. Пресвятая Богородице, Горе Небесне, радуйся, нетворяючи корчі, радуйся, Брамо Небесне, радуйся, стежко райська, радуйся, Божественний столе, радуйся, допомога всіх владичице. Всіх твоїх святих, милостивий Господи, подай милости твої людям твоїм. Богородице, спаси нас. Молитви славного архангелів, ангелів спаси, охорони нас, слуг твої. Які славні архангели, ангели мої, чесно, славно, Хрестителя твого пророка, притечі Івана Христе, спаси, охорони вірних твоїх. Як ти пророче, тече і Хрестителі Іванові Бога. За молитви святих апостолів, мучеників і сій святих твоїх, подай милости твої людям твоїм. Святі і славні апостоли, і мученики, і всі святі мої Бога. Само не славний та святий Сіл, Богородиці, спаси нас, як посадиниця світлий допомога. Святі і славні та світлий мої Бога. Отця і Сина, і Духа Святого прославляємо, взиваючи з
Свята Троице, спаси душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, бо вся в час і на віки вічні. Just get one shot in here. Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
милосердний Господь, просвіти моєї Спаситель мій, кого мені боятися? Господь, просвіти моя і Спаситель мій, кого мені боятися? Господь, захисти життя, Господь, мені свята. Святися від одного всі, перестає не соромиться він, брата не слабі, кажучи, вищу ім'я твої, брата моїм, посеред церкви співатиму хвалу тобі, і знову надіятимусь на нього, і знову осяїть діти сюди мені Бог, коли ж діти стали спільниками тіла й крови, і він так само спільником їх, щоб смертю знищити того, що має. Жертву смерти, то є діявола, і визволяти тих, що зі страхом перед смертю через усе життя були поневоленими рабами. Не від ангелів поприймає природу, а з покоління Авраама приймає. Звідтіля мусив він усьому подобатися братам, щоб бути милосердним і вірним архієреєм перед Богом, щоб очистити гріхи людські. У чому бо сам постраждав буші, під спокусою може й тим, що спокушуються, помогти. Вадисто Євангелію Господа Бога молімо. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Премудрись, станемо побожено, вислухаймо святу Євангелію. Одного разу прийшов Ісус в Єрусалим. Є ж у Єрусалимі коло овечої брами купальня, що по-єврейськи зветься Вифізда, де було 5 піднашків. В них лежало багато недужих, сліпих, кривих, сухих, що дожидали порушення води. Бо ангел Божий у певний час ходив у купальню та й порушував воду. І хто перший влазив після порушення води, той одужував, яку б не мав болі. Душі ті, і щоб всяку силу ворожу вигнання Господу помолімо. І освятив воду цю Господу помолімо. Господи помилуй. Щоб просвітився наш розум благодаттю єдиносущної Тройці,
Господу помолімо. Господи, помилуй. Що Господь Бог наш прийняв нас за синів і наслідників царства свого через приймання води цієї окроплення нею. Господу помолімо. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Славною, славною владицю нашу Богородицю і все Діву Марію, зо всіма святими пом'янувши самих себе і в один, і все життя наше Христу Богові доручимо. Бо тобі подобає все славною святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Господи, помолімо. Господи, помилуй. Господи Боже наш, величний премудрістю і дивний в ділах Твоїх джерело всього сотворіння, Ти додержуєш обітниць Твоїх, подаєш милости Твоєї тим, що люблять Тебе і виповняють заповіти Твої. Ти хвилі грішних, пристрасти спиняєш і солене море життя цього висусуєш, і важкі хвилі утіх тихомирюєш. Сам чоловіку любче владико, що сподобив нас осягнутися в білу, як сніг, одежу святого хрещення, водою і духом, зійшли нині благодать Пресвятого животворящого Твого Духа і освяти воду Отцю. Зійшли нині благодать Пресвятого животворящого і все освячуючи Духа Твого та освяти воду Отцю. Зійшли нині благодать Пресвятого животворящого і все освячуючи Духа Твого і освяти воду Отцю. Молимось тобі, відвідай милосердний нас немічних, сили наші недуги душевні і тілесні, і з ласки твоєї, за молитви причистої владиці цієї нашої Богородиці, силою животворящого Христа, заступництво небесних сил ангельське за молитви, святого притечі Хрестителя Івана, святиславний всехвальний апостолів, преподобні отців наші, великі ієрархи, усього світу учителі, вчителі Василія Великого, Григорія Богослова, Івана Золотоуста, святого отця нашого Миколая, архієпископа Мирликійського чудотворця, святих рівноапостольних Кирила і Мефодія, учителів слов'янських, святого благовірного і рівноапостольного Володимира Великого, князя українського і блаженної княгині української Ольги, святих славних і добрих переможців, мучеників, святого великого мученика Юрія Побідоносці, святої великого мученичі Варвари, святих благовірних українських князів і мучеників, Бориса і Гліба преподобних і святих правних бойців, які мої Анни, і всі ще Антонія Творця і Чисовці Почерські, святого Івана Сучавська і всіх святих Твоїх охорони, Господи, Боголюбиві, український народ наш. Спаси і помилуй святу українську православну церкву і все єпископство наше українське православне, всі деякові свої, всі, хто правдиво проповідає. Що люблять і тих, що ненавидять нас. Згадай присутніх тут людей і тих, що відійшли і заповідали нам молитися за них. Згадай, Господи, тих, що в полоні та в в'язницях перебувають, тих, що в журбі живуть. Визволи їх за спокій і помилуй з великої ласки Твоєї.
бо ти єси джерело всецілюще, Христе Боже наші, ми тобі славу. І тобі прославляємо над вічним Твоїм Отцем, Пресвятим Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Свячення нашими тобі славою, подяку і вклоніння приносимо з віковічним Твоїм Отцем, Пресвятим Милосердним, Животворящим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки вічні. Господи, Создателю і Творці людського роду, подателю духовної благодаті, подателю вічного спасіння, пошли свого Духа Святого з небесним благословенням на пам'ятник цей, споруджений на вічну славу, пам'ять святому Володимирові, що він озброєний силою небесного заступництва. Будь для тих, хто будуть глядіти на нього, на тілесне спасіння і заступництво і пам'ять у Христі, Ісусі Господі, нашим благословляється, освячується пам'ятник цей окроплен води цієї священої во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується пам'ятник цей окроплений водою цією свяченою. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується пам'ятник цей водою цією свяченою. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Мудрість Пресвята Богородиці спаси нас. Христе Боже, надія наша, слава тобі! Слава Христе,
благословенного князя Володимира и всех святых. Нехай спасе и помилує, бо він милосердний чоловіко любий. Амінь. Я хочу вас привітати усіх словами Церкви Святої, що читаються на вечірні. Правиці Всевишнього утверджений, великий княже Володимире, ти на неправду поганство відкинув і просвітивши себе світлом істини і наукою євангельською землі України осяяв ти. Діти України, разом зберіться, звеличайте нашого просвітителя, вічно славного і великого князя нашого, бо він тьму розігнав поганською, розірвавши пута ідольські, і небесною благодаттю хрещення просвітив людей своїх. Зберіться всі з любов'ю звеличати просвітителя нашого Володимира. Він бо покинув ідолів, полюбив Христа і навчив народ поклонятися живому Богові, від якого прийняв вінець на небесних, служачи йому з праматрії Ольгою, отже святкуємо пам'ять його велично благословляючи, щоб молився Господові за мир, життя і спасіння. Молімось до нього так. Святий князю український Володимире, перед тобою, як нашим українським святим, маємо смілість відкрити наші серця і просити тебе зглянутись на нас і на наш український народ. Святий князю, ти був володарем України і весь український народ охрестив, і святу українську православну церкву заснував, і ім'я Пресвятої Тройці. Тому ти, святий Володимире, з волі Божої є нашим першим заступником усіх наших потреб. Тож, святий покровителю Володимире, згляньте на моління наші сьогодні і на моління всього нашого українського народу. А так, як колись живучи на землі, тепер, і так, як тепер прославлений на небі, молися за кращу долю нашу. Молися до Всевишнього Господа, що весь народ, яким ти колись управляв, визнавав одну святу православну віру, яку ти прийняв і яку весь народ охрестив. Молись, щоб заповідь любові Бога і ближнього була завжди провідним світлом нашому народові у житті родинному та громадському. Святий князі Володимире, наш заступнику і покровителю, молися за нас перед Всевишнім Господом і випроси для нас і нашого українського народу Божого благословення. Амінь. Вітаю всіх дуже щиро. I wish to welcome you all, especially... Вітаю усіх щиренько. Мені дуже приємно сьогодні бачити так багато нас, що сьогодні переживають таку важливу хвилину у житті не лише Канади, але цілого нашого народу і в Україні, і в діаспорі, бо там не можуть відкрити свої уста і громовисто на вас голос сказати, так, як ми можемо сказати про нашу історію, про нашого святого рівноапостольного Володимира. Бажаю усім добрих, доброго настрою, великого піднесення в ваших серцях з нагоди цих святкувань. Nobili, nobili, nobili.
wish to welcome you all to this great event in the life of the Ukrainian nation. This is a very wonderful time to pray. This is a wonderful time to reflect on our history. And I thank you all for being participants in this great celebration. It is my pleasure to welcome Mr. F., who was instrumental in giving us this beautiful monument. I didn't expect it to be that beautiful. You put in a very saintly face on this monument. May God bless you for it. Hear Alan swearing through the headset. So could people beside me. Just hold off for about 20 seconds. He's just getting a shot. Just about. That's enough.